Середа, 17 липня. На 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Врятувалася від російської ракети в Охматдиті. Що маленьку пацієнтку Дніпра зберегло того фатального дня та де вона зараз відновлюється? У мене трусились руки дуже сильно, цілий день у мене паніка. У кранах засуха, натомість вода фонтаном б'є на вулицях. Що жителі Кривого Рогу думають про роботу Кривбасводоканалу? Визови майстерів, приїхали, чопіків набили в трубу, поїхали. Через два години опять вода тече. Він втратив на війні обидві ноги, але не жагу до життя. Про що мріє військовослужбовець з Тернопільщини, якого лікують у Дніпрі? Ми вже ховалися, хто де бачив. Кусочок клеєнки брав на голову, на себе накладав, щоб мене дрон не бачив. Ще 95 українських захисників знову вдома. Із російського полону звільнили воїнів ЗСУ, Нацгвардії та прикордонників. Обмін відбувся, зокрема, завдяки посередництву Арабських Еміратів, повідомив президент Володимир Зеленський. З'явились перші кадри зустрічі воїнів. На 17-ту годину в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас ранок у Нікополі почався з артобстрілу. Через ворожу атаку у місті аварійні знеструмлення. Вночі ж окупанти атакували райцентр трьома дронами камікадзе, а по Марганецькій громаді гатили зі ствольної артилерії. Обійшлося без постраждалих. На Дніпропетровщині скасували екстрені знеструмлення. Сьогодні область повернулась до стабілізаційних графіків. Вони діятимуть впродовж всієї доби з високою ймовірністю застосування світло-сірих зон. Особливий дефіцит електроенергії очікується з 17 до 22 години. Потрощені приватні будинки та цивільна інфраструктура. Вночі окупанти вдарили кабами по Боровій на Харківщині. Під вогнем РФ був і Покровськ на Донеччині. Четверо людей поранені, пошкоджено 7 осель. Спалахнули пожежі. А на Сумщині тяжка гуманітарна ситуація. Через відсутність електропостачання воду у Конотопі даватимуть тільки вранці та ввечері. В двох мікрорайонах нашого міста і в селі Підлипному зараз практично відсутнє водопостачання. Буде здійснюватися водопостачання за допомогою генераторів. Звичайно, це дуже накладно є для нашого водоканалу, тому що дуже велике споживання палива. На полі ж бою росіяни найбільше тиснуть на Покровському та Курахівському напрямках. Наші захисники відбили майже півсотні ворожих атак. Окупанти втратили за добу ще 1100 солдатів, 43 артсистеми та 11 танків. Не 4 години, а 10. Саме стільки годин доступу абонентів до мобільного зв'язку мають забезпечувати оператори під час знеструмлень. Це нові вимоги Держспецзв'язку. Також до 1 жовтня не менше 60% базових станцій повинні бути обладнані автономним резервним живленням. А до кінця січня 2025 року – 100%. Ці норми стосуються також вузлів служб, до яких підключені оперативно-диспетчерські служби. Загинуло 298 людей з 12 країн світу. Сьогодні 10-ті роковини трагедії літака MH17, який збили російські терористи. Переважна більшість жертв були громадянами Нідерландів. У листопаді 2022-го окружний суд Гааги визнав, MH17 збило російським буком. Винні в цьому двоє громадян РФ та громадянин України. Їх заочно засудили до довічного ув'язнення, але попри це Росія відмовляється їх видавати. Сьогодні в Нідерландах вшанували пам'ять жертв катастрофи малазійського рейсу. Захід відбувся поблизу аеропорту, звідки вилетів пасажирський літак. У ньому взяли участь родичі загиблих, король Нідерландів, а також представники урядів Австралії та України. Потрійна автотроща на Амурському мосту. Водія однієї автівки довелось буквально деблокувати салоном. Попередньо кермувальник на білому Нісані їхав з боку лівого берега в напрямку Старомостової площі. У цей момент назустріч рухалась чорна Шкода. На
трамвайні колії автівки й зіштовхнулись. Удар був такої сили, що Нісан буквально влетів в маршрутку. Ну от він мене ударив. У мене нікого травм немає, у мене мало людей було, вийшли і пішли, все. Постраждалих четверо – це кермувальник та пасажир «Шкоди». Водія навіть затисло всередині салону. Є ще двоє травмованих. Усі обставини цієї потужної автотрощі з'ясовують слідчим. Готуються до опалювального сезону. У Дніпрі в котельнях встановили понад 80 генераторів для безперебійної роботи. Потужне обладнання – допомога від Японії. Ще майже 150 джерел альтернативного живлення від країни-партнера планують встановити до початку холодів. Це має забезпечити безаварійну експлуатацію тепломереж взимку під час можливих блекаутів. В настоящий час виконані роботи були по даній котельні. Повністю встановлений котел, а також встановлене нове обладнання газових пальників, яке допоможе заощадити 10-15% газу, я вважаю, це вже непогано. Також були виконані роботи по котлі низького тиску і середнього тиску. Відсутні у квартирах, але фонтанами б'є на вулицях. Це про воду у Кривому Розі. Усе через діряві труби. І це при тому, що після підриву Каховської греблі з питною у місті величезні проблеми. І її мали б економити. Замість того, аби капітально ремонтувати комунікації, воду в діжках розвозять по дворах. Чому? Наша Тетяна Заєць розбиралася. Що ви пам'ятаєте ось про цю калюжу? Визови майстерів. Приїхали, чопіків. Набили в трубу, поїхали. Через два часа опять вода тече. І оце я вже не пам'ятаю, та вже більше 2 років. І взимку, і влітку одна й та сама картина. Річка понад будинком, завширшки 1,5 метри. Мешканці багатоповерхівки на вулиці Павла Глазового вже не можуть порахувати, скільки разів за останній час викликали комунальників. На 12-му або 13-му приїзді ремонтної бригади ми вже збилися рахувати, скільки вони раз приїжджають. Вони приїжджають, вони розривають, вони не ремонтують, ставлять хомуточки, заривають. Дяка Богу, що хоч засипали це щебенкою, що воно хоч не муляка стоїть. Дивно, що по вулиці вода тече, а от у кранах практично відсутня. Особливо страждають без питної мешканці горішніх поверхів. Десь на 50% води падає давлення. Крім того, при відключенні світла не срабатують насоси. Люди одновременно приходять додому, включають воду. І останні поверхи, як були без води, так і лишаються без неї. Жителям доводиться набирати з підвалу технічну, додає пан Віталій. Але ж без працюючого ліфта для родини з 3 осіб вдосталь не натягаєш. Частіше за усе приходиться спускатися вниз, набирати технічну воду для того, щоб використовувати її вдома. Причина в цьому тільки одна – це недостатній тиск, якраз по причині того, що не полагоджена труба. Ось таких річок у Кривому Розі зафіксовано дуже багато. У місті 7 районів і у кожному по 10. Звичайно, мешканці викликають аварійні бригади, але навіть після їхнього приїзду нічого не змінюється. Тече річка. Звісно, йде перепад напору подачі води по будинку. Це йде підтоплення не тільки при будинковій території, але й фундаменту будинку. Рани ЖЕКа практично нічого не робиться, тільки все через скандал, тільки все через звернення конкретного. Стали дзвонити на гарячу лінію міського голови, і ми хотіли взагалі, щоб замінили трубу внутрішню там цих наружних мереж водопостачання, але нам скажуть, це дорого, але можливо звернутися лише письмово. Тоді ми зробили таке колективне звернення, написали письмовий лист. Але нам відповів головний інженер Кривоводоканалу, що це неможливо фінансово, що борг платників 170 тисяч в будинку. Мешканці говорять, готові поступово сплачувати борг і таки отримати можливість замінити діряву трубу. Але таких пропозицій від комунальників, як і списків боржників, не отримували. У Кривбасводоканалі, який мав би вирішувати проблему, відмахуються, мовляв, це не їхня справа. Відправляють до прес-служби, якої у компанії по факту немає.
коментар отримати. Я не розумію, про що ви питаєтесь. Спитати мене, звертатись до прес-служби. А скажіть, будь ласка... Є графікою відключення електроенергії. Ні, мається на увазі, що з січня в них там немає води. Немає такої інформації, все виключно в графіках відключення електроенергії. Поки Укривбас водоканалі відхрещуються від очевидних проблем, мешканці задають логічне питання, за що вони платять і на що спрямовують ці кошти у водоканалі. Взагалі, я вважаю, що ці кошти витрачаються невірно. Але є і ті, кому ці вуличні річки до вподоби. Це діти. У спеку вони із задоволенням бавляться у прохолодній воді. Десятимісячний Святік навіть краще навчився ходити, бо залюбки крокує саме по цих калюжах. Не було б щастя, так нещастя. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Чому у Кривому Розі ігнорують ремонт водопровідної системи і продовжують підвозити людям воду у діжках? Чи є тут корупційна складова? Наша кореспондентка Тетяна Заєць з'ясовувала з експертами її проєкт про Кривий Ріг. Дивіться сьогодні на Ютубі 11-го. Підписуйтесь, ставте вподобайку та коментуйте цей випуск. А ми продовжуємо. Врятувалася від російської ракети в Ахматдиті. Маленька Афіна з Дніпра перенесла трансплантацію. І 8 липня, коли медзаклад атакували окупанти, вона з мамою мала бути на огляді. У тому самому відділенні, що геть розтрощило вороже залізяча. Що вберегло однорічну пацієнтку того фатального дня та де вона зараз відновлюється – в нашому наступному матеріалі. На огляді у лікаря однорічна Афіна. Дівчинка перенесла трансплантацію печінки. Її провели у київському Охматдиті. Там проходило і післяопераційне відновлення. Аж поки у медзаклад 8 липня не влучила російська ракета. Мати дівчинки ділиться, в момент атаки вони з дитиною мали б бути у лікарні, в тому самому відділенні, що геть розтрощило вороже залізяча. Від поїздки до Охматдиту того дня врятувала випадковість. Візит до медиків напередодні перенесли на іншу дату. Через те, що до того у нас аналізи були не дуже, і ми більше днів капались. Згадує жінка і власні емоції, коли дізналася про влучання ракети у дитячий медзаклад. У мене трусились руки дуже сильно, цілий день у мене паніка. Написала також лікар нашому в Києві там. Він відповів мені дуже коротко, що їхати нікуди більше. Перед родиною одразу постало питання, що робити далі і куди їхати, бо після важкої операції дитина потребувала специфічного догляду. Навіть те ж саме УЗД, його цим діткам роблять інакше трохи, тому що там не цілісний орган, а шматочок органу. Забезпечити необхідний супровід Афіні змогли в одній з лікарень Дніпра. Тепер дівчинка під пильним наглядом місцевих лікарів. Із маленькою пацієнткою, зізнаються медики, знайомі вже давно. Раніше мати дівчинки сама працювала у цій лікарні. Ба більше, саме місцеві фахівці встановили, малеча народилася із вадою печінки. Після того наші хірурги-трансплантологи, вони дуже гарно контактують із трансплантологами з Ахматдиту, вирішили сумісне питання, що дитину не потрібно оперувати, потрібно проводити трансплантацію печінки, тому вона була направлена до Ахматдиту. Донором для Афіни став її власний батько. Згадує, щойно дізнався, що може врятувати донечку. Погодився на операцію, не вагаючись. Ми були донорами, і мама, і папа, але я краще підійшов. Там по аналізам врачі вирішили, що як тата, краще. По анатомічним особливостям. Я не спогався. Трансплантацію печінки дівчинці зробили півроку тому. Афіна швидко відновлюється, утім протягом всього життя тепер потребуватиме медичного супроводу. Все, що потрібно для дітей із трансплантацією органів, в нас є всі необхідні дослідження. Для того в нашій лікарні було закуплено спеціальне обладнання. Ми постійно контролюємо таких дітей рівентокраліну, ми супуємо на супресивний препарат. І наразі тут дуже таке сучасний метод, сучасна апаратура.
медики кажуть, крім Афіни, нині дбають про ще двох маленьких пацієнтів із трансплантації. Одну з операцій провели у стінах свого медзакладу. Катерина Нічок та Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу. Знайшли пропажу. Нікопольські поліцейські розшукали літнього чоловіка, який 3 дні блукав навколо райцентру і не міг знайти дороги додому. Нагадаємо, 14 липня до правоохоронців надійшло повідомлення, що пенсіонер, який страждає на деменцію, пішов з дому та не повернувся. На його пошуки кинули всі наряди. Поліція перевіряла покинуті будівлі та лісосмуги. Знайду виявили в 15 кілометрах від Нікополя з ознаками зневоднення. На місце одразу викликали швидку. Під час атаки дронів він втратив обидві ноги та найбільше боїться сказати про це своїй мамі. Військовослужбовець Тернопільщини проходить лікування у Дніпрі. Тут готуватиметься і до протезування. Як почувається та яким бачить своє життя далі, розповів Анастасія Шуляк. Дрон ворожий зробив скид, йому відірвало кінцівки. Руслану 34, сам родом з Тернопільщини, тримав оборону на Донецькому напрямі. Згадує того дня, коли отримав поранення, ворог цілу добу атакував їх дронами. Ми вже ховалися, хто де бачив. Кусочок клеєнки брав на голову, на себе накладав, щоб мене дрон не бачив. Прилетів, зробив скет і мене привалили стіною. Всі ну, нозі зразу кістка вилізла. Наче сильна кровотеча. Привалений стіною чоловік просто чекав. У думках, каже, перебрав усі можливі сценарії. 1, 3, 4. Чекав, поки прийде допомога. Думав, що головне в поле не попасти. Побратими допомогли визволити ноги та накласти турнікети. Кінцівки Руслана ампутували в госпіталі на лінії фронту. Чоловік втратив 5 літрів крові. До Дніпра потрапив з вкрай низьким гемоглобіном. Ми його приймали в Лідин. З гемоглобіном 40, і наші лікарі-реаніматологи боролися за його життя, прививали кров. Дуже висока ампутація, ситуація важка, але ми бачимо, що все йде добре, і ми можемо вже планувати відновлене лікування далі. Захисник переніс 6 операцій. Важливо було правильно сформувати кінцівки, аби згодом встановити на них протези. Руслан тримається мужньо, кажуть медики. Проте є одна річ, на яку так і не може наважитись. Я мамі не говорив і не хочу, щоб вона знала. Пройде час, поставлять протези. Повернусь додому, як син до мами з квітами. Після повернення додому Руслан не зможе знову працювати за професією, а саме залізничником. Планує у себе на городі вирощувати малину. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Під постійними обстрілами, тривогами та без світла так збірна України з параканої готувалася до Паралімпіади 2024. Зараз на водній базі у Дніпрі проходять останні тренування перед важливими стартами. Спортсмени кажуть, для них створені усі умови. Є підхід до води, пандуси, облаштовані зручні місця для проживання та харчування команди. Зараз це вже кінець збору, тому зараз нагрузки трішки підзбавили, але усердно працюємо. На результат. Цього тижня дуже-дуже жарко стало, тому із-за погодних умов, так скажемо, ми перенесли собі тренування на ранок. Тренуємося у рідному Дніпрі, в доволі складних умовах, дуже сильна спека, дуже часто виключають світло. Тренуємося постійні повітряні тривоги, впевнений, що будемо гідно представляти нашу Україну на Паралімпійських іграх у Парижі. Спорт за перемогу. У Кам'янському провели патріотичний захід на підтримку ЗСУ. Усі охочі могли взяти участь у змаганнях з метболу та шашок. Свої вміння продемонстрували і місцеві спортсмени. У парку проходили відкриті тренування з різних видів спорту – боксу, дзюдо, акробатики та козацького двобою. 10 років займаюся тхеквондо, олімпійським видом спорту. За 10 років вже багато є досягнень. Займаюся, тому що це мотивація жити. Це корейський вид спорту, який з'явився для військових корейських. Це дуже цікаво і я дуже полюбляю цей вид спорту. Наш захід, благодійний захід, спорт за перемогу присвячений нашим Збройним силам України. У нас дуже спортивне місто, у нас дуже розвивається багато видів спорту. Наша спортивна спільнота створила дуже потужний волонтерський рух. Кожного дня допомагає нашим військовим на фронті. За це хочу подякувати кожному спортсмену, кожному причетному.
І на сам кінець про погоду. В четвер синоптики прогнозують у Дніпрі в день 36 градусів, вночі плюс 26. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.